Доброго вечора. В ефірі новини на Я Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Ще трьох дітей госпіталізували з підозрою на кишкову інфекцію. В Миколаєві відкрилася виставка, присвячена подіям на сході України. Сьогодні були госпіталізовані ще троє дітей, які отруїлися під час оздоровлення у таборі «Салют», що знаходиться у Кобливому Березанського району. Про це повідомила речниця управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Ангеліна Кріхеллі. Діти з числа тих, кого раніше вже оглядали лікарі. Нових випадків захворювання в таборі не зафіксовано. Виїжджали спеціалісти обласної дитячої лікарні і обласної інфекційної лікарні. Вони наразі продовжують працювати там на місці. Три дитини, яких було виявлено захворювання сьогодні, госпіталізуються зараз санітарним транспортом до обласної інфекційної лікарні. Ті 16 дітей, яких було госпіталізовано раніше до Березанської ЦРЛ, продовжують там лікування, і стан їх на сьогодні задовільний цілком. Вони будуть виписані, щойно завершиться лікування. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Кобильському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення – з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку Донецької області. 16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Чернігівські колеги звернулись до Миколаївської держпродспоживслужби, аби ті перевірили санітарний стан табору та з'ясували, що стало причиною отруєння. Станом на сьогоднішній день Держпродспоживслужби і головного управління Миколаївської області, як інформували мене колеги, там проведено відповідний ряд заходів, тобто санітарно-епідеміологічні розслідування, санітарно-гігієнічні заходи проведені і робота триває. Була відповідно проведена перевірка. Станом на цю хвилину я спілкувався із керівником Держпродспоживслужби Миколаївської області. Там заплановано і, можливо, зараз і проходить якраз засідання штабу Миколаївської обласної державної адміністрації, де буде вирішуватися питання подальшого функціонування по факту, по суті, роботи даного закладу. Перші результати аналізів мають бути 5 липня, говорить Лариса Бурденко, начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства. Перші змиви, результати ми отримаємо десь на 4-й день після відбору. Це буде попереднє. Дослідження харчових продуктів може бути затримано трішки більше, бо це, якщо пересів, там теж є. Ну, але я думаю, що враховуючи таку ситуацію, що всі, що все буде тільки в той термін, скільки можна, і не раніше, не пізніше, але терміново. Наша кореспондентка Вікторія Чернявська зараз знаходиться в Миколаївській обласній інфекційній лікарні, куди привезли дітей з підозрою на кишкову інфекцію. Вікторія, розкажи, що тобі відомо на цю годину? Трьох дітей вже привезли до обласної інфекційної лікарні. Вони вже зареєструвалися, вже зробили їх документи, оформили, і вони вже отримують лікування. За словами головної лікарки обласної інфекційної лікарні Світлани Федоріної, діти вже через 5-4 дні буде відомий остаточний діагноз. Зараз лише зробили перші аналізи, і після результатів посівів буде відомо, власне, що з дітьми. Точно вона не сказала, звідки діти, оскільки це приватна інформація, але, за її словами, діти не з Миколаївщини, тобто вони з інших областей України. На цьому у мене поки що все. Дякую, Вікторія. Завтра про результат експертизи розповість директор Миколаївського обласного лабораторного центру Володимир Клочко. Також завтра будуть відомі результати роботи комісії облдержадміністрації, яка працювала у таборі. Нагадаємо, до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні привезли 16 дітей, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Кобливому. Вчора двох з них забрали батьки. Стан 14, які залишилися, задовільний, говорить лікарка-інфекціоніст Березанської центральної районної лікарні Тамара Воронкова. Загалом отруїлися 40 дітей. До лікарні потрапили ті, хто почував себе гірше. Це сталося 1 липня. В їдальні давали кашу, а на підвечірок – йогурт. Поліція відкрила кримінальну справу стосовно неналежних санітарних норм і правил щодо запобігання масовим отруєнням. На відпочинок до табору «Салют» на 21 день, 24 червня, приїхали 330 дітей з Чернігова, Кам'янець-Подільська, Севердонецька. Декого батьків вчора забрали додому, інші відпочиватимуть ще 12 днів.
нам вдалося зв'язатися з виконуючою обов'язки головної лікарки Южноукраїнської міської лікарні Іриною Мазуніною, аби дізнатися про стан травмованих у вчорашній аварії поблизу села Благодатне. Наймолодшому пацієнту 9 років. Надана допомога в повному об'ємі. Надано допомогу в повному обсязі, 8 пацієнтів було, включаючи дитину. Всі пацієнти отримали необхідну медичну допомогу і були направлені на відповідні етапи лікування за тяжкістю їхнього стану. Були важкі травми, була надана допомога, викликані консультанти, кому це було необхідно. Надано в повному обсязі лікування. Сьогодні правоохоронці затримали водія вантажівки, який вчора допустив зіткнення із маршрутним мікроавтобусом поблизу села Благодатне Арбузинського району. Про це повідомила речниця Національної поліції в Миколаївській області Інна Парфенова. Попередньо вже слідством встановлено, що зіткнення із маршрутним мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» сполучення Миколаїв-Первомайськ допустив 45-річний водій вантажного бусу «Мерседес-Бенц». Сьогодні слідчі затримали його у порядку статті 208, і найближчим часом йому повідомлять про підозру та обиратимуть міру запобіжного заходу. Слідчі дії за вказаним фактом тривають. Розпочато кримінальне провадження було ще вчора за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини та травмування. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років ув'язнення. Нагадаємо, на Миколаївщині 2 липня поблизу села Благодатне Арбузинського району сталася аварія з рейсовим мікроавтобусом. 12 людей травмовані, одна жінка загинула. Госпіталізували не всіх. Карети швидкої медичної допомоги доправили травмованих до двох найближчих лікарень – у місті Южноукраїнськ та Первомайськ. На найближчі дні в Миколаїві опадів не очікується. Лише вночі, 6 липня, можливий короткочасний дощ з грозою. Нічні температури становитимуть 13-18 градусів тепла, в день – 25-28 градусів, говорить провідник синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мормило. Особливих небезпечних явищ не відбувалося, грози у супроводі шквалистого посилення вітру. Цей фронт, він переміщувався через територію області, але його активність зменшувалася. І до ночі він перейшов до Миколаєва, але не шквалів, не гроз фактично не відмічалося. На Миколаївщині шквальний вітер та дощ залишили без світла понад 8 тисяч жителів області. Триває відновлення електропостачання. Ситуацію з ремонтними роботами прокоментував начальник управління з питань цивільного захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Євген Пронін. По Миколаївській області підключені 35 населених пунктів. Це понад 7 тисяч абонентів. Працюють по ліквідації наслідків 16 бригад обленерго, 18 одиниць техніки. Якщо це брати в розрізі районів, то це виходить 12 і 3 міста. Ну, місто наразі неполадки ліквідовані. Робота триває в районах. До 17-ї години світло буде підключене. І десь до 21-ї години ще залишиться десь 3-4 райони. Це відео нам надали учасники групи «Первомайськ онлайн» у соцмережі Facebook. Нагадаємо, внаслідок негоди без світла залишилося 38 населених пунктів, 12 районів та 3 міста. Завалилося 33 дерева, 5 з яких впали на будівлі. В деяких будинках світло зникло через дерева, що впали на електромережі. В деяких спрацювала автоматика. Травмованих немає. Пошкоджено близько 5 будинків, на які впали ці дерева. Але нічого суттєвого там немає. Там пошкоджений дах, 3-4 листа шиферу. Зараз проводиться обхід зранку. Обхід житлових будинків, адмінбудівель, дитячих садків на предмет. На виявлення урону і після чого буде прийнято рішення на виділення коштів для ліквідації цих пошкоджень. Сьогодні в Миколаєві фотографи Євген Шваб та Олександр Маматов презентували фотовиставку «На рубежах мужності». Євген Мінін з 2016 року служить військовим капеланом в морській піхоті. Ділиться враженнями від фотовиставки. Зупиняється на одному портреті. Хлопця, якого я не знаю, але він як рідний, розумієте? Тому що то погляд, який ви знаєте, ну, як він в серці. Тому що отак от хлопець звичайний. Тобто
а дивиться на ту сторону, де ворог, де смерть. На виставці світлини і зони ООС. На них військові, діти, зброя, волонтери та окопи. Протягом 4 років полтавські фотографи збирали фото для експозиції. Обрали, за словами Євгена Шваба, найяскравіші. Мета основна цієї виставки – це розповсюдження інформації, доведення інформації до пересічних громадян про події, які ведуться у нас там на Сході, про ту війну і про умови, в яких умовах перебувають наші захисники. Олександр Мамотов, співавтор, ділиться. Для нього особлива світлина – портрет бійця, позивний Тарик, який загинув рік тому. Зробив її у 2016 році під Мар'їнкою. У нього така дуже унікальна судьба, бо він сам по собі кухар. Якби ви знали, як смачно він готував там хлопцям їжу, да? І от йому було важче, ніж усім. Чому? Тому що хлопці постояли на позиції, прийшли, вони відпочивають. А він прийшов з позиції, він почав готувати всім їжу, а потім тільки де відпочивати. Серед портретів є зображення жінки, яка тримає в руках зброю. Її звати Олена. Після загибелі під час обстрілу чоловіка вона сама пішла воювати. Вона по стопам свого чоловіка пішла служити в армію. Рік прослужила під Волновахою. Зараз служить в місті Києві. В експозиції 76 світлин. Виставка представлена в залі Товариства сприяння оборони України і працюватиме протягом місяця. Далі переїде до міста Очаків. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.